Сьогодні, 5 липня, на перехресті проспекту Свободи та вулиці Європейської сталося ДТП за участі автомобіля «Кія» та маршрутного автобусу «Рута». Сьогодні близько 14-ї години відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Маршрутний автобус «Рута», рухаючись по проспекту Свободи в напрямку зупинки «Міський сад», здійснив на перехресті з вулицею Європейської зіткнення з автомобілем «Кія», який рухався вулицею Європейської в напрямку вулиці Сержанта Мельничука. За попередньою інформацією, подія сталася через те, що у маршрутного автобуса відмовили гальма. На щастя, обійшлось без постраждалих та травмованих. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. На місці події працюють патрульні поліцейські, тож водії, зважайте на вищевказану інформацію під час руху. Закликаємо водіїв бути уважними та обережними під час руху, регулярно перевіряти технічний стан своїх транспортних засобів та дотримуватися правил дорожнього руху. Пам'ятайте, що ваша безпека та безпека інших учасників руху залежить від вашої відповідальності та пильності. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.